Зараз ми з вами поговоримо про будову слова. Для того, щоб визначити будову слова, потрібно визначити його префікс, суфікс, корінь, закінчення та основу. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні. А для того, щоб його визначити, потрібно змінити форму слова. Наприклад, нам потрібно визначити закінчення у слові «пишу». Ми міняємо форму цього слова. Пишу, пишеш, пишемо. Однакова частинка у цих словах – це частинка «пиш». Тобто у цьому слові закінчення – це буква «у». Тут слово «пишеш» – закінчення «еш». А у слові «пишемо» – закінчення «емо». Зараз розберемо інше слово. Наприклад, слово «слухача». Міняємо форму цього слова. «Слухачем» – «слухачу». Однакова частинка – це частинка «слухач». Тобто тут закінчення буква «а». Тут слухачем слово, тобто закінчення «м». А у слові слухачу закінчення «у». Отже, для того, щоб визначити закінчення у слові, потрібно змінити його форму. Та потрібно також пам'ятати, що закінчення позначається квадратиком.